До студії «Нового дня» завітав Тарас Кремінь, організатор проєкту «Фільмотека вчителя історії». Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую вам, що ви з такого рання завітали до нашої студії. І хотілося б у загальних рисах дізнатися про проєкт від вас. Ви знаєте, я пишаюся цим проєктом, бо разом із нашими колегами, професійними істориками, науковцями, краєзнавцями, педагогами з різних шкіл, не тільки Миколаївської області, але й України, в 2014 році ми започаткували спочатку проєкт «Миколаївщина. Історія рідного краю». За досить короткий час ми змогли забезпечити переважну більшість миколаївських шкіл цією книгою, де на 67 лекціях досліджена історія Миколаївщини за 150 тисяч років. Тому зрозуміло, для того, щоб бути максимально доступними для миколаївців, які проживають у віддалених куточках, для того, щоб використовувати необхідні матеріали в навчально-виховному процесі, ми у 2015 році разом з Ярославом Індіком, разом із професором Сергієм Макарчуком, до речі, директором обласного центру пошукових досліджень редакційно-видавничої діяльності, започаткували відеолекторій на допомогу вчителя історії, який, по суті, став відеолекторієм на матеріалі. Оце книжок, які представлені тут на стенді, це реабілітовані історії, книга пам'яті України. Чому вони для мене пам'ятні і особливо в цьому 2017 році? Бо вже 25 років, як за підтримки президента України, як за підтримки Національної академії наук, безпосередньо академіка і мого колеги Володимира Литвина, видається цей том, і Миколаївщина визнана в цьому неофіційному конкурсі серед обласних редакцій найкращого. От, зокрема, я маю відношення і до книги «Книга пам'яті України», 15-й том, який ми готували з колегами кілька років тому, і «Реабілітовані історії» вже близько 10 томів. Що стосується відеолекторію, який ми будемо презентувати сьогодні на 14-ту годину в науково-педагогічній бібліотеці міста Миколаєва, запрошую всіх на Адміральську 31. Там представлено 55 фільмів, які написані виключно на матеріалах розсекречених фондів Миколаївського управління Служби безпеки України, а це період 20-80-х років. Це забуті історії, це знищені люди рішенням трійку НКВС у 20-30 роки, це люди, які допомагали підпіллю в період окупації, це люди, яких викривали у так званому шпигунстві на користь іноземних консульств або посольств, яких називали ворогами народу, яким приписували неіснуючі речі. І страшно те, що страждали не тільки представники науки, не тільки представники освіти, не тільки співробітники наших суднобудівних заводів, які навіть тоді виконували державні замовлення, але й, звичайно, студенти. І можу тут, звичайно, сказати і про студентів колишнього педагогічного інституту, університету Сухомлинського нинішнього, яких обвинувачували у співпраці з нацистським режимом в період окупації. І що стосується студентів Миколаївського кораблебудівного інституту, їм приписували те, що вони дозволяли собі листуватися з іноземними студентами. А ви знаєте, що такі речі так просто не проходили. Тому 55 лекцій, які у досить цікавій історико-документальній формі з елементами постановки, дякуючи акторам наших миколаївських театрів, з конкретним фактажем. Це, власне, і є той подарунок нашим миколаївцям, молодим миколаївцям, які повинні знати свою історію для того, щоб робити з неї висновки і не помилятися на майбутнє. Сам проєкт стартував, як ви вже сказали, у 2015 році, а ось презентуєте ви його вже сьогодні. Чому такий великий відрізок часу? Чому не було презентації у 2015 році з першої програми, з першого випуску? Ми започаткували цей проєкт якраз до Дня Соборності в 2015 році. В цій же студії ми знаходилися і, звичайно, шукали моменту, коли буде це зручніше. Звичайно, набрали матеріалу, набрали фільмотеку, апробовували її в навчальних закладах Миколаївської області і вирішили зупинитися на цифрі 55. Чому так? Ну, можливо, якась доля, якась фатум, але розуміючи те, що вже пора її заносити до шкільних аудиторій. Другий варіант, який ми пропонуємо, крім, скажімо так, формату записаних на відеодиски самих документальних фільмів, а я повторюю їх 55, ми разом із головою Миколаївської дирекції НТУ все-таки запропонували їх викласти в мережу інтернет для того, щоб доступ до цих фільмів був відкритим. Наскільки мені відомо, минулого тижня відбулося засідання Держкомтелерадіо, де було Ярославом Індіком презентовано цей проєкт і запропоновано його продовжити, в тому числі за рахунок фінансування із державного бюджету. Величезна кількість людей підтримала це, і я вірю, що найближчими тижнями, можливо, місяцем, ми побачимо наші миколаївські трагічні печальні історії на центральних телеканалах України. А це означає, що ми все-таки задаємо тон не тільки в
питаннях оборони, не тільки в питаннях патріотизму, не тільки в питаннях поповнення бюджету, але й виховання підростаючого покоління в умовах реформування системи освіти і науки. У нас є невеликий анонс до одного з випусків програм. Ми пропонуємо зараз разом з вами продивитися нашим телеглядачам, після чого ми повернемось і продовжимо нашу розмову. Миколаїв завжди був центром кораблебудування Російської імперії і Радянського Союзу. Тут виготовляли рибацькі судна, ракетні катери, крейсери, підводні човни і всі радянські авіаносці. За роки довоєнних п'ятирічок місто виросло в промисловий центр з 40 підприємствами союзного і республіканського значення. Ці підприємства виготовляли більш ніж 1000 видів продукції. Звичайно, для чорнової роботи нацистам потрібна була дешева робоча сила, яку залучали із окупованих територій, в тому числі з України, і, зокрема, з регіону Миколаївщини. Кожен історичний час народжує своїх героїв. Герої нашої програми, наші земляки, миколаївці. Але іноді герої стають жертвами. Кати та їхні жертви. Невідомі сторінки української історії. Змінником родини. Історичне дослідження. Справа номер. Щосуботи о 19:30 на телеканалі Миколаїв. Як ми бачимо, анонс дійсно захоплює, хочеться продивитися програму цілком, усі 55 випусків. Але є питання, чи не будете ви на цьому зупинятися, чи буде продовження випусків і будуть розглядатися інші заховані історії? Однозначно, ми будемо цим займатися. На моє переконання, ми повинні продовжувати роботу цю системно, бо слідом за підготовкою матеріалів історичного спрямування у нас надзвичайно багата література рідного краю. Я як діючий професор кафедри української літератури це розумію, наскільки це важливо і корисно. У нас цікава музика, архітектура, археологія. І думаю, нам не треба забувати про античне поселення Дикий Сад, де рано чи пізно повинен з'явитися національний заповідник під відкритим небом тощо. Що стосується сьогоднішньої презентації, то я думаю, що в ньому візьмуть участь керівництво і міста, і області. Але разом із тим у нас будуть високі гості. Це доктор історичних наук, професор Роман Подкур. Він є відповідальним секретарем серії реабілітовані історії в Інституту історії Академії наук України. Разом із тим будуть директори наших архівів, мається на увазі, в першу чергу, галузевих архівів. Це Служба безпеки України, Управління Національної поліції України, звичайно, Державний архів Миколаївської області, а також колеги-співробітники з багатьох музейних установ міста Миколаєва області. Сьогоднішні 10 дисків ми передамо кращим школам Миколаївської області, випускники або учні яких демонструють високі результати на предметних олімпіадах, є лідерами серед здобутих перемог на міждисциплінарних засіданнях. Разом із тим, я думаю, що будуть присутні студенти, які буде корисно, як треба працювати. Молодь треба долучати до знань, молодь треба повертати до бібліотек, для того, щоб вони були готовими до дорослого життя, щоб вони оперували не соціальними мережами, для того, щоб вони посилалися на факти і джерела.
І ви знаєте, от ми разом із вами щойно дивилися анонс цієї програми «Справа номер». Власне, ідея була започаткована в 2015 році. Але не можу не сказати і про те, що разом із Українським інститутом національної пам'яті у 2015 році розпочато процес декомунізації. І, власне, сьогодні так само ми обговорюємо на Миколаївщині доцільність тих або інших назв, перейменувань тощо. І я вважаю, що найближче засідання контраргументу, яке відбудеться так само в цій студії, повинно розтапити вкотре усі крапки над «и». Ми повинні впевнено йти вперед, ми повинні відроджувати історію, повертати забуті або знищені імена наших земляків, наших сучасників, тих людей, які стояв, боровся за українську незалежність, стали героями наших відеофільмів, але в той же час потребують нашого захисту. Пам'ять треба захищати постійно. Дякуємо вам, дякуємо за таку чудову розповідь про цей проект. Нагадую нашим телеглядачам, що до студії «Нового дня» завітав Тарас Кремінь, організатор проекту «Фільмотека вчителя історії».